У мексиканському місті Гвадалахара встановили новий рекорд Гіннеса. В рамках музичного фестивалю організатори представили найбільшу у світі мозаїку з бісеру. Відкриття супроводжували традиційні танці та пісні, а всі охочі могли навіть торкнутися твору мистецтва. Мозаїка на головній площі малюватиме око містяни ще 2 тижні, а після цього стане музейним експонатом.